Пам'ятаєте ту полохливу кицю, яка під час першої нашої зйомки у червні 2018-го не давала себе знімати? Вона знову у ветклініці. Та після великої мандрівки та перевтілення знову шукає собі господарів. Вона була неконтактна, не давала себе особливо навіть тримати на руках або провести навіть якийсь базовий огляд. Тобто ветеринари змогли закапати її проти бліх, годувати, тобто киця була складна. Одного разу сталося так, що вона втекла з невідомих причин, шукали її по всьому району, на жаль, не знайшли. А потім пройшло дуже багато часу, і до клініки самостійно прийшов котик з зовнішністю цієї сметанки. Але проблема була в тому, що це був хлопчик. Дуже худий, виснажений, але хлопчик. І тому ми зробили висновок, що тоді наша сметанка була насправді кефірчиком. Це дійсно та сама киця, тепер кіт, він повернувся, він емоційно поводив себе у приміщенні, він впізнав приміщення, пішов по своїх улюблених місцях, тобто реагував на ветеринарів, але вони нарешті змогли провести огляд цієї дикої трошки тварини і зрозуміли, що тепер це кефір. Тож тепер це кефір. Йому трохи більше одного року. Він сором'язливий, любить ніжності. Трохи ще боязкий до людей, але після деякого спілкування звикає. Наразі хлопчик спокійний, він нормально реагує навіть на інших котів, на цуценят, але ще не досить такий ідеальний, аби сидіти на руках мурчати. Тобто не чекайте, що він буде 100% компаньйоном. Він потребуватиме вашої уваги та терпіння. Після довгої мандрівки та повернення до ветклініки котика оглянули лікарі ветеринарної медицини. Зі здоров'ям у нього все в порядку. Котик повністю здоровий. Наразі він стерилізований, оброблений від паразитів. Єдине, на що варто звернути увагу, це те, що він потребує підвищеної уваги, оскільки його нещодавно взяли з вулиці. Із людьми він добре товаришує, проте увага йому б не завадила. Кефірчик – справжній кото-джентльмен із біленькими шкарпетками та маніжкою. Вже зараз можна приходити, дивитися, знайомитись і брати його до родини, але, звичайно, бажано, аби там не було інших тварин, тому що невідомо, яка буде у кефірчика реакція. Або дуже дружелюбні, лагідні коти чи собаки-психологи, які приймуть його і допоможуть йому адаптуватися, бо таке дійсно також іноді буває. Тож, якщо ви бачите у кефірчику члена своєї родини та хочете забрати його до себе додому, телефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на екрані 098 088 4036 та 093 384 0725 або просто приходьте до ветклініки за адресою Парусний провулок 10 та познайомтеся із кото-джентльменом. Він вартий того, аби мати теплу та рідну домівку.